Добрий день, шановні восьмикласники. Я вітаю вас на дистанційному уроці з біології. Дуже рада, що ви знову приєдналися до наших уроків і отримуєте знання з біології. Ми з вами завершили вивчати попередній розділ, написали контрольну. Дякую всім за чудову роботу. А сьогодні в нас на черзі новий розділ, який називається «Регуляція функцій організму», де ми з вами розглянемо, яким же чином, за допомогою яких механізмів регулюються будь-які функції в людському організмі, забезпечуючи гомеостаз. Нагадую вам, що гомеостаз – це сталість внутрішнього середовища організму. Сталими є показники, наприклад, кількості еритроцитів, лейкоцитів, гемоглобіну, температура крові, температура тіла людини, вміст цукру в крові, артеріальний тиск та багато іншого. Так от, чим все це регулюється? Є один із механізмів – це, звісно, нервова регуляція. Ми про нього з вами докладно вже говорили, коли вивчали будову та функції нервової системи людини, а дві інших механізми регуляції – це гуморальна регуляція та імунна регуляція, якраз ми будемо розглядати під час вивчення того розділу, який ми розпочинаємо. І сьогодні наша мета якраз поговорити, що таке гуморальна регуляція, що таке є гормони, які вони бувають, і яким чином все це разом працює. Навіщо нам це потрібно? Звісно, мова йде про ваш організм. І тому ви повинні розуміти механізм дії кожного його частини для того, щоб не лише залишатися здоровим, бадьорим, але й здійснювати профілактику різних захворювань і для себе, і для рідних. Тож, почнемо. Перше, що нам треба з'ясувати, це гормони. Отже, гуморальна регуляція здійснюється гормонами. Чому така назва – гуморальна регуляція? Від слова «гумор» в перекладі означає рідина. Що за рідини здійснюють гуморальну регуляцію? Це гормони, біологічно активні речовини, які виробляються залозами внутрішньої, зовнішньої та змішаної секреції і регулюють діяльність органів і тканин організму. Всі гормони, які б вони не були, мають певні властивості. Їх, як ви бачите, чотири. Перше – це надзвичайно висока фізіологічна активність. Викликають значні зміни в роботі органів і тканин. Навіть за найменші концентрації їх в крові вони викликають певні зміни. Друга властивість – дистанційна дія, здатність регулювати систему органів, роботу органів, віддалених від залози, що виробляє гормон. Четверте – швидке руйнування в тканинах. Гормони не повинні накопичуватися, тобто вони виділяються у певній кількості, відпрацьовують і зникають. На їм на зміну приходять нові, в тій кількості, в якій необхідно. Ну, якщо взяти той же гормон адреналін, це гормон страху, він виділяється під час стресу. Тож, зрозуміло, ми не знаходимося весь час в стресовому стані, і тому цей гормон виділяється здебільшого тоді, коли нам загрожує якась певна небезпека, чи ми знаходимося в якихось екстремальних умовах. Четверта властивість – це безперервна секреція відповідною залозою. Тобто вона не припиняється ні на мить, залоза весь час на сторожі роботи, своєї роботи і знає, коли їй починати працювати. У 1902 році англійські вчені Ернест Старлінг і Вільямс Белліс виділили і описали гормон в живому організмі. Це був гормон секретин. З того часу розвивається вчення про гормони, і на сьогодні їх описано більше 150 видів з різних багатоклітинних організмів, в тому числі і з людини. Тому ми маємо щастя знати цю інформацію, отримувати її і ознайомлюватися. На сьогодні відомо, що гормони виділяються із залоз зовнішньої секреції, гормони залоз внутрішньої секреції і гормони залоз змішаної секреції. Розберемося з цим. Отже, ось така схемка, ви її собі обов'язково запишете у конспект. Отже, існують залози, їх три типи – зовнішньої секреції, змішаної секреції, внутрішньої секреції. Чим вони між собою відрізняються? Давайте з'ясуємо. Залози зовнішньої секреції, або називають екзокринні залози, екзо назовні.
Це залози слізні, потові, сальні і шлункові. Вони виділяють певні хімічні речовини через свої протоки. Протоки відкриваються на поверхню шкіри, в порожнину органа чи просто в порожнину тіла. А залози внутрішньої секреції або ендокринні залози, наприклад, гіпофіз, епіфіз, гіпоталамус і так далі, виділяють гормони, які виділяються безпосередньо у кров, а кров уже доставляє той чи інший гормон в орган для того, щоб регулювати його діяльність. Помітили, да? Що тут зовнішньої секреції назовні, в порожнину, і це були хімічні речовини. Внутрішньої секреції безпосередньо у кров. А от залози змішаної секреції, вони можуть виконувати функції і залоз зовнішньої секреції, і залоз внутрішньої секреції, тобто виконують подвійну функцію. Тому вони називаються змішані. Сьогодні на уроці ми з вами розглянемо зовнішньої секреції, залози змішаної секреції. Отже, екзокринні залози, нагадую, це залози зовнішньої секреції, які відкривають свої вивідні протоки і виділяють секрети, секрет рідина, на поверхню тіла або в порожнину організму. Сюди відносяться молочні залози, виділяють молоко, потові залози – піт, сальні залози – шкірний жир, слинні залози – слину, слізні залози – сльози і існуючі залози слизової оболонки кишечника та шлунка, які виділяються всередину порожнину цих органів і допомагають процесу травлення. Залози змішаної секреції. Нагадую вам, що вони виконують водночас дві функції, як залози зовнішньої секреції, і як залози внутрішньої секреції. Тобто вони можуть виділяти свої секрети безпосередньо у кров і в той же час мають вивідні протоки назовні тіла або в порожнину тіла. Наприклад, сюди відносяться статеві залози – жіночі і чоловічі. Як залози зовнішньої секреції, екзокринні залози, вони виділяють назовні або в порожнину тіла, виділяють статеві клітини, чоловічі і жіночі. Як залози внутрішньої секреції або ендокринні, вони виділяють чоловічі і жіночі статеві гормони, регулюючи певні функції в організмі. До залоз змішаної секреції відноситься і підшлункова залоза, яка теж працює подвійно, виділяючи у кров гормони, про які ми будемо говорити пізніше, а у кишечник виділяє підшлунковий сік, додаючи його до основного травного соку і допомагаючи процесу травлення в нашому організмі. Домашнє завдання – записати конспект за схемою, яку я вам вишлю у Viber. Якщо інформації в презентації буде недостатньо, прочитайте параграф 54 для того, щоб досконало вивчити цю тему. Я вам дякую за увагу, любіть біологію, мийте руки з милом. З вами була ваша відеовчителька Ольга Володимирівна. До нових зустрічей, нехай вам щастить і до побачення!